Ще кілька років тому важко було уявити, що на Закарпатті дороги державного значення не поступатимуться європейським зразкам. Василь Рурич у службі автодоріг працює з 1984 року. Каже, свого часу на адресу дорожників сипалися тільки образи. Проблеми дорожньої галузі, напевно, не тільки як в Закарпатті були, а по всій Україні. Це було, як сказати, основною причиною було це недостатнє фінансування. Робилося тільки утримання. І то, як могли, так старалися просто забезпечити безпеку руху, ямкові ремонти, трохи знаків в зимовий період. Нарікання на дороги були постійними, нові магістралі не будували, навіть те, що починали, заморожувалося через відсутність коштів. Прорив получився з 18-го року, коли прийняли дорожній фонд. Зразу стало відчутно, що до доріг повернулися, як кажуть, лицем. І особливо в Закарпатті, особливо цей рік, це видно наочно. Один з прикладів такого прориву – відкриття відремонтованої дороги державного значення Нижні Ворота – Воловець-Міжгір'я. Протяжність шляху – 44,6 кілометрів, вартість ремонту – 669 мільйонів гривень. Поєднує собою Воловецький, Полопецький хребет. Я спілкувався з багатьма людьми, які до цього їздили на Закарпаття. Проводить тут час по іншим якимось там причинам, там по робочим візитам чи іншому. Раніше тут не було проїзду взагалі. І їхня реакція на будівництво цієї дороги, вона дуже була дуже позитивна. Каже, що навіть не очікувала, що настільки буде якісно і гарно зроблена робота. На цій ділянці, що має протяжність більш ніж 44,5 кілометри, виконані роботи з фрезерування, підсилення основи, в тому числі й укріплення цементом, влаштування вирівнюючого шару асфальтобетону, відновлено водовідведення, здійсненого біонекріплення верхових та низових укосів та перевальних ділянок на Воловецькому та Подобовицькому напрямках. Роботи з будівництва доріг в Закарпатті обіцяють продовжити і надалі. Цього року сподіваються стати областю, де побудовано найбільше доріг. Йдеться про 370 кілометрів. Ми мали амбітний план 370 кілометрів в верхньому шарі. Наразі на сьогодні ми маємо 260 кілометрів в верхньому шарі. Я сподіваюся, що якщо будуть нормальні погодні умови, ми зможемо ще зробити приблизно 30 кілометрів в верхньому шару. І це нам дозволить бути областю номер один по всій Україні, в якій, згідно програми президента «Велике будівництво», було збудовано найбільшу кількість доріг. І я сподіваюся, що на наступний рік ми маємо і виконуємо дуже амбітні плани і зробимо ще більше доріг. Є плани на ремонт дороги М-06, яка має стратегічне значення. Збираються забрати на баланс служби автодоріг Закарпаття і дорогу під Полозя-Ужок, поєднати М-06 та М-013 з новою дорогою. Ми плануємо почати будівництво проєкту європейської магістралі Київ-Лісабон. Для Закарпаття, я думаю, що це буде великий дуже прорив, тому що останнього часу нового будівництва в Закарпатській області взагалі не було. Щодо фінансування амбітних проєктів, то цього року, окрім дорожнього фонду, ремонт та відбудова автомагістрали здійснювалися із інших джерел, зокрема в рамках програми «Велике будівництво». Нові шляхи дадуть поштовх до нового розвитку населених пунктів, особливо у гірських районах Закарпатської області.